Доброго дня, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук, відьмак з України. Сьогодні хотів записати відео про те, чому затягується війна. Дивіться, в принципі, всі прогнози, які робили люди, що собою взагалі являє собою прогноз, той чи інший, на майбутнє, це взагалі невдячна справа, тому що майбутнє формують люди. Коли за допомогою помічників, якихось істот, наприклад, богів, різних там оракульних систем, карт, рун, інших символів, алфавітів, людина дивиться майбутнє, вона підключається до енергії, і помічники показують, що зараз є, і які енергії, тобто збираються потоки, тобто ми зараз тут є, час іде, стихія часу, і є різні лінії, ми дивимося звідси, дивимося в цю точку. Є різні енергії, які збираються в цю точку. За допомогою помічників ми дивимося в майбутньому, які енергії будуть найбільш сприятливі в цей час. І чому по війні ми дивилися приблизно, що не мала війна розпочатись до 3 березня, тому що до цього часу те, що Путін зробив, розпочав астрологічно, він фактично програв війну. Це було передбачено. Потім прогнози справджувалися фактично до березня, а з березня почала війна затягуватися. Чому так сталося? Тому що потрібно розібратися, що таке війна. Війна, наприклад, це є егрегор. Давайте його зробимо як куля енергетична. Це є війна, егрегор війни. Егрегор – це енергетична система, тобто енергетична куля, яку створюють люди. І вона, образно, поки існує людство, кочує по світу і осідає в певних країнах. Зараз егрегор війни прийшов на нашу землю з ряду причин різних. Тобто, фактично, це релігійне прокляття, прийняття християнства, відхід від роду, від природи і зрада. Перехід за останні 300 років від мови роду на російську мову та інші. Це основні проблеми. От. І негатив притягує от такий егрегор, щоб відпрацювати кармічні певні питання. Особливо в тих регіонах от на сході України. Там саме більше людей, яким потрібно карму відпрацювати. От. І цей війна прийшла. Егрегор потребує енергію. Він починає пожирати, от, наприклад, тут на РФ, тут Україна. І він починає стягувати, їсти енергію людей. Найбільше виділяється енергії при обриванні житті. Коли людина не дожила свого віку, вона помирає раніше. От. Тут багато темних сил, а також богів, енергії типу Марса, які живляться за рахунок смертей людей, переходу їхніх душ. Тобто це з поганої точки зору, а з позитивної – то, що люди, просто війна дає можливість відпрацювати карму. Особливо проклятих родів, які зрадили свій рід і служили там, релігіям, чужим родам, наприклад, перейшовши на російську мову, та інше. Або тих, хто вбивав, наприклад, незаслужено, тепер вони повинні померти на цій війні, якщо їх не почистити. Іде відпрацювання. І з березня почала війна затягуватися. Тобто ми, коли оце, як я малював, з цієї точки дивилися в цю, мали потоки, вони йшли, наприклад, так, позитивно. А зараз, коли ми дивимося з точки цю в червень, ці перемога розподілилися потоки, вони змінилися. Чому це відбулося? Тому що Грегор не наситився повністю. Нам потрібно, щоб зупинити війну, зупинити сам цей Грегор. Яким чином ми можемо це зробити? Ми можемо, вливши сюди багато енергії. Що я маю на увазі? Зараз, наприклад, більше енергії вливається в РФ,
От, там вкидається мох і болото, м'ясом закидують людей, дуже багато смертей женеться, і він продавлюється більше РФ. Що відбувається з того боку, з України? Ми до березня чому так прогнози йшли добре на перемогу? Тому що вливалися дуже багато енергії, ми просто роз'їдали оце РФ. Тобто звідси йшла від нас енергія, і ми продавлювали, відчищали, і ми до червня мали закінчити цю війну. Але всякі люди, які чужих родів, не українських при владі, за кордоном, інші агрегори і структури, почали на війні заробляти. Тобто вони, цей агрегор війни почав перетягувати так енергію, що може дійсно змінитися світове правління, і глобальне буде відпрацювання карми і всього іншого. І вони почали впиратися. Тобто там, наприклад, дають не 50 танків, а дають 5. Тобто той ресурс, який мав зайти ось з цієї точки в цю, ми мали отут завершити війну. Але ресурс в повній мірі не заходить. І що робиться? Багатьом ця війна стала ще вигідною як заробіток. І надходження ресурсу, він не йде прямо, він ось так, він розтягується. Тобто йде повільно. Тут вливається з РФ енергії багато, а тут йде повільно, розтягується, затримується. Ось так. Тому це погано. Що потрібно зробити, щоб це змінилось? По-перше, потрібно влити енергію в сам агрегор війни. Як це, що потрібно зробити? Потрібно, щоб всі українці були за війну. Реально за війну, щоб хотіли перемогти. Коли всі будуть українці за війну, просто скажуть, ми хочемо знищити РФ, стерти. Так раз, щоб її не стало, щоб вона розвалилася. Дуже велика кількість енергії піде, але це повинні захотіти всі. Що це дасть? Люди, по-перше, психологічне, енергетичне вливання буде за війну з України. І піде ось так просто клин, ми почнемо вливати більше енергії. І ми видамимо РФ і розвалимо її, коли насититься агрегор війни, заповниться енергією. Для цього потрібен кожен робити дії. Тобто хочемо війну, тобто хочемо перемоги, ми вливаємо енергію різними способами. Хто працює на роботі, хто йде воювати, призивається. І дуже погано, коли багато людей виїжджає з України. Тобто, якщо Україну візьмемо як агрегор, коли люди виїжджають за кордон, це ослаблює. Тобто, втрачається економічно, фізичні робочі місця, і від родової землі люди відриваються і переходять на інші агрегори, виїжджають інші країни. Наприклад, я там в ранніших відео казав, чому, от, наприклад, я не в ЗСУ, тому що в 2015 році, ну, раніше я отримав проблеми за те, що я працював на релігійному егрегорі, тобто молитвами допомагав людям в християнстві, коли був. Мені дали серйозні болячки за це. У 2015 році ми отримав повістку. От, я прийшов у військомат, мені сказали, що хлопче, ти не придатний. Йди додому. От, тобто я можу виїхати. Я повністю непридатний для бойової служби, там в мене військовий квиток на руках. Я можу виїхати. У мене є куди виїхати, в мене є знайомі, є люди, яким є клієнти, яким я допомагав, мене запрошували. От. Але чому я, наприклад, не виїжджаю? Тому що я розумію, коли люди такі потужні енергетичні практики, як я, виїдуть, оце агрегор України, якщо саме візьмемо як агрегор України, виїдуть в інший агрегор, такі, як я, наприклад, ослабнуть. Це ослабить агрегор України. Зараз люди повертаються, це повинно дати енергію. Тобто люди, які за кордоном, наприклад, повинні хотіти також війни, України перемоги, саме як перемоги, і вливати сюди гроші. Гроші, енергію. Тобто гроші – це як ми міняємо свій час життя на гроші. Тобто гроші – це, по суті, еквівалент нашого часу життя. Ми витрачаємо своє життя на те, щоб заробити гроші, і за гроші матеріалізуємо наші бажання. Тобто перекидаємо гроші за кордону, ті, що тут працюють максимально на економіку, плюс витрачають час свого життя, своєї енергії на ритуали. Щоб наша половина почала просто отак тайвазами насичувати егрегор війни. І коли егрегор війни насититься, прийде перемога, а РФ просто знищиться, захлебнеться. Це дуже важливо. Займайтеся волонтерством, тому що оці, що розтягують війну, які грабують, ну, вони вже їх
і карають, і фізично, і ритуали робляться. Я також викладу ритуал, щоб карати роди і цих, хто розкрадає, не тільки фізично, а й матеріально. Щоб очистити від них наш егрегор України, тоді на рівні нашої країни, і так само потрібно за кордоном, почистити тих, хто просто, кому війна вигідна, щоб вони перестали заробляти і пустили ресурс нам. І тоді ми просто наситимо егрегор війни, і війна розчавить слабшого. А слабший – це буде РФ. Не тому, що вони думають, що вони кількістю багатші там, чи ресурсами. Ось так. Тому не розслабляємося, працюємо на перемогу. Ми самі пишемо майбутнє. І щоб не переписати майбутнє, ми повинні позбавитися цих відтоків і цих корисливих людей, не звертати увагу там на те, хто що мутить там гуманітарку чи допомогу розкрадає. Банально, ви можете просто давати допомогу і там на одягу чи на акумуляторах там вицарапувати на ЗСУ і подібні речі, малювати фарбою. Хлопцям на передку там все одно, в чому ходити, і, чи на акумуляторі буде на ЗСУ написано. Його просто не вкрадуть. От. І про всякі порушення звертайтеся в потрібним людям. Є такі люди, які фізично покарають зараз, іде війна. І можете в СБУ писати і все інше. Тобто потрібно ослабити тих, хто робить відток, наживається на війні, бо поки ці люди будуть смоктати ресурс, буде затягуватись війна. А їх дуже багато з'явилося в квітні місяці, тому от на травні це все затягнулося. А могли вже перемогти в травні, середині червня. Працюємо, люди, працюємо, українці, знищуємо ворогів, кожен не розслабляється, не опускає руки, працює на перемогу. І ми РФ повинні знищити. Вони хотіли зробити геноцид, знищити нашу мову, культуру, але справедливість на нашому боці. І Сатурн знищить РФ. Слава Україні, смерть ворогам!